Вітаю усіх! З вами знову туроператор «Відвідай» і я Людмила Ступець. Якщо вашому холодильнику лише квашена капуста і 2-3 яйця, цього цілком достатньо, щоб ми разом з вами приготували галицьку страву лазанки або ж лазанью по-галицьки. Щоб білок краще розійшовся і швидше, додаємо до 2 яєць 2 столові ложки води, щіпка солі. Все це вливаємо до частини борошна. Починаємо замішувати тісто, додаючи решта борошно. Тісто виходить як на домашній макарон. Галицька кухня напрочуд цікава суміш української, польської, вірменської, німецької. Лазанки походять від італійської лазаньї, яку так полюбляв Роберто Бандінеллі, італійський купець. Приїжджає до Львова, отримує львівське громадянство і започатковує пошту європейського зразка. Ну а з кам'яницею, що на площі Ринок, на його честь, ознайомлюється чи не кожен відвідувач, який приїжджає до Львова. Тісто добре відходить від рук, кладемо на півгодини тісто відпочити. До дрібно порізаної злегка підсмаженої цибулі на олії додаємо відварену квашену капусту. Смажимо приблизно 20 хвилин. Сіль і перець за смаком. На підсипаній мукою поверхні дуже тоненько розвалковуємо тісто. Розкачавши тоненько тісто і давши йому підсохнути, ріжемо на смужки, а відтак на ромби. На окріп кидаємо 2 столові ложки солі і кидаємо наші лазанки. Варимо 7-10 хвилин до готовності. Скоріше за все, міланська герцогиня і неаполітанська принцеса. Жінка освічена, твердого характеру, амбіційна доволі, виходить заміж за польського короля Сигізмунда I Старого. І привозить сюди, на той час у Річ Посполиту, італійську кухню. Галицька кухня дещо запозичує з того, і ми маємо лазанки. Лазанки наші готові, кидаємо їх до підсмаженої капусти. Можете пробувати собі промивати холодною водою. Я насправді цього не роблю, ми любимо саме так. Лазанки перемішуємо з капустою. Можна подавати з сиром, з м'ясом, з грибами. Уже кому як смакує. Лазанки по-галицьки готові. Усім смачного і до нових зустрічей не лише на нашій кухні, але й у наших мандрівках.